Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, де ми спілкуємося з людьми та обговорюємо ті теми, які зараз є актуальними. Сьогодні в мене в гостях депутати Рівненської міської ради. Це Роман Стасюк та Святослав Стельмащук. Вітаю вас, панове, в студії. От, власне, декілька слів про ту заяву, яку ви вчора оприлюднили журналістам. Неправильне затвердження міськвиконкому Рівненського міськвиконкому. Святославе, вам слово давайте перше. Ну, міськвиконкому прийняти 3 грудня з численними порушеннями. Ми три фракції Рівненській міській раді. Це фракція громадського контролю, фракція УКРОП та Радикальна партія Олега Ляшка. Вбачаємо порушення під час його прийняття. Тому ми придумали свою заяву, що ми будемо оскаржувати це рішення в міському суді. Подали відповідний адміністративний позов. І коли вже ми знали час та місце розгляду справи, ми про це повідомили за тиждень журналістів, щоб всі були в курсі, знали, коли буде справа і були присутніми під час засідання, тому що засідання буде відкрите. Ось таким чином була наша заява зроблена. Які грубі порушення були порушені при формуванні міськвиконкому? Вам, пане Романе, слово. Ну, є закон про формування складу. І саме основне, ну, на мій погляд, це те, що заступники міського голови повинні бути членами міськвиконкому. Ми порадилися з юристами, і вони нам довели, що є порушення. А по, ну, на рахунок вчорашньої заяви, громадськість повинна знати, що робиться в місті і так далі. Чия була ініціатива? Якої політичної сили? Громадського контролю чи ви якось разом об'єдналися? Це була наша спільна позиція і спільна ініціатива. Ми три фракції не голосували за такий склад виконкому, тому що ми ще під час сесії кожен з нашої фракції повідомляв про ряд порушень, які не були враховані. І це наша була ініціатива трьох фракцій одночасно. Пане Суславе, вчора ви казали про те, що не було затверджено, має бути 4 заступники, якщо не помиляюся, було тільки затверджено 2 заступники голови, так? Детальніше. Це є одне із порушень, які ми вважаємо, які відбулися під час прийняття виконавчого комітету. Закон про місцеве самоврядування чітко говорить, що до складу визначає перелік, хто входить до складу виконавчого комітету, і чітко прописано, що входять заступники міського голови. Ну і начальники управлінь. І там чітко описано, що всі входять заступники міського голови. На даному етапі ми бачимо, що лише 2 заступників війшло до складу виконкому, які не є депутатами, а 2 заступників, які є депутатами, не війшли в виконком. Чому поясню? Тому що згідно з цієї ж статті 51 закону про місцеве самоврядування в Україні сказано, що члени виконавчого комітету не можуть бути депутатами. Ось чому так вийшло, що 2 заступники, які депутати, не війшли, щоб не втрачати свої мандати, ну, а 2 заступники, які не є депутатами, зараз у складі виконкому. Тому ми вважаємо, що це неправильно. Виконавчий комітет має входити всі 4 заступники, так як це у Львові, в Житомирі, в Івано-Франківську. У Львові взагалі 6 заступників, і всі входять в склад виконкому і не є депутатами цієї ради. Про те, що не всі політичні сили підтримали затвердження міськвиконкому на сесії. Ну, може формуватися міськвиконком? Тільки 3 чи 4 політичні сили підтримали, якщо не помиляюся, формування. Чому, пане Романе, так? Є 4 політичних сили. Так. Наших, які війшли в більшість, які є представлені, ну, не тільки в виконкомі, да? От є ще постійні комісії міської ради. Mm. Так? То ні один з членів наших фракцій, Радикальної партії, УКРОПа і громадського контролю, не є головою і навіть нема заступників комісії, скажімо, якщо тут розумієте. На мій погляд, просто йде узурпація влади і не рахуються з думкою, ну, других фракцій. Хоча за наші політичні партії велика кількість людей віддала свої голоси. Але зробили все так, щоб ми не могли впливати на процеси в міській раді і в виконавчих органах, і в комісіях, і так далі. Панове, 2 місяці вже працює міськвиконком. Чому тільки зараз? Виявили донести до людей, до громадськості, перед журналістами про те, що таке є питання, що неправильно сформований міськвиконком? Я поясню. Ну, міськвиконком прийнятий 3 грудня. Звичайно, це питання непросте.
щодо оскарження даного рішення, нам треба було місяць часу, щоб вивчити дане це питання з юристами, порадитися з колегами по фракціях, сформувати свою позицію, і ми позов подали 6 січня, тобто фактично через місяць після його прийняття. А провадження було призначено на 24 лютого. Тобто, і ми за тиждень до цього повідомили про це пресу. Процедура триває не за один день, і повинно бути все законно, так? А не, я думаю, що ми обґрунтовано підготували позов і рухаємося в законних рамках. Чи планує вас підтримувати інші політичні сили? Візьмемо, до прикладу, пропрезидентська партія, Батьківщина. Оскільки ви вчора вже виступили з цією заявою, були якісь надходили дзвінки, що вони готові вас підтримувати про те, що неправильно сформований дійсно міськвиконком? Я, дай Боже, щоб так вийшло, якщо люди не байдужі і справедливі. Саме головне справедливість і закон, так же ж? Ну, звісно. Але з другої сторони, я думаю, там є якісь міркантильні інтереси. Тому що ще раз наголошую, що після виборів наші фракції не мають ні заступників, ні голів комісії. І це дуже важливо. І вся, скажімо, влада в місті, вона навколо 4 політичних сил, навколо президентської партії в тому числі. А ваша думка, чому так? Чому немає ні голови з вашої політичної партії, якоїсь комісії, заступника? Чому? Ну, це не до нас питання, тому що на минулого скликання було 9 політичних партій в міській раді. І зробили 9 комісій, і кожній політичній партії дали головування в якійсь комісії. Якась сильніша комісія, якась слабша комісія. На сьогоднішній день 7 політичних партій. Логічно було б 7 комісій, і кожній фракції, незалежно там сильніша комісія, слабша, тобто дати по комісії головування і заступників. Ну, просто не зважають. Уже, це неправильно, несправедливо, так же ж? Тому що все забрати собі і розказувати, що тут сидять популісти, нічого не роблять. Хоча ми вчора наголошували на тому, що ми готові працювати конструктивно, якщо є якісь нормальні ідеї і там думки, ми їх завжди підтримуємо. Ну, якщо ми побачимо десь несправедливість чи на когось переключити, будуть повноваження перед вас, ми, звичайно, всім будемо боротися. Я ще добавлю Романа. Я не думаю, що ці 4 сили будуть підтримувати нас в нашому позові. Ну, але я думаю, що є окремі депутати, які також поділяють цю думку. І ми далі побачимо, як воно буде. Я думаю, що такі депутати будуть. І, як зазначив мій колега Роман, що дійсно було в тому каденції 9 комісій, 9 голів були відповідно до фракцій, які були в міській раді, а в даній каденції 7 комісій, і видно, що з ним могли поділити, бо аж 8-го, останній момент перед голосуванням. І також віддали інші політичні сили голову комісії. А чому минулого скликання було 9, цього разу вже 8 тільки візьмемо так? Ну, об'єднали деякі комісії, об'єднали, можливо, дійсно так доцільно було, тому що і... Так, можливо, так правильно. В цьому питанні не стоїть. Перед тим, як подавати позов до суду на міського голову Володимира Хомка і на міськвиконком, чи ходили ви до Володимира Євгеновича обговорювати це питання, чи відразу пішли? Про те, що неправильно сформовані ще в такому плані 3 партії. Ну, я можу сказати таким чином, що по-перше, рішення про виконком, воно було за день тільки опубліковано до прийняття. Тобто закон говорить про місцеве самоврядування, про доступ до публічної інформації, що рішення, які підлягають прийняттю, мають бути опубліковані як мінімум за 20 днів до дня їх прийняття. Ми не бачили той склад виконкому. По закону міський голова формує його, але ми ж повинні розуміти, що в нас не один міський голова, в нас ж є ще й територіальна громада, є депутати, і ми повинні були це все діло обговорити. Тому, дізнавшися про склад виконкому, ми безпосередньо, кожен депутат із кожної фракції повідомляв про ті чи інші порушення. Але ми бачили, що вони проігноровані, і навіть часу не було для якогось діалогу, я вам так можу сказати. Так, бачачи вчора про те, як ви коментували, щоб донести до людей, до громадського чи журналістів, що є така справа, про те, що навіть не збирали голів фракції, так? Перед тим, як мають формувати. Поясню, у міській раді є розширена нарада, вона створена рішенням міської ради.
це є дорадчий орган, до, по компетенції якого відноситься розгляд, попередній розгляд питань, які відносять на сесію. От, наприклад, от ми з Романом ходимо на дану цю нараду перед кожною сесією. Вносяться додаткові питання, обговорюється те чи інше питання. В даному випадку міський голова не скликав дану цю нараду, щоб обговорити ці питання виконкому. Хоча, згідно положення, це його обов'язок. Або він скликає, або секретар. Дана нарада не була скликана і не мали можливості обговорити даних кандидатів, хто війшов в виконком. Ну, от про те, якщо суд ваш позов не підтримує, що ви далі плануєте робити, пане Романе? Апеляція. Рівненський міський суд – це не остання інстанція, ми будемо боротися і все. Далі йде апеляція Житомирський адміністративний апеляційний суд, а далі, якщо буде касація, Вищий адміністративний суд. Ви плануєте все-таки добитися того, що, ну, якщо от суд визнає, що ви дійсно правильно все зробили, те, що, наприклад, дійсно не сформований правильно міськвиконком, чи буде перероблятися, переформатовуватися цей міськвиконком, чи що далі буде? Якщо ваш позов підтримує, наприклад, суд, визнає? Я думаю, що закон у нас в державі повинен діяти. Якщо є рішення суду, воно повинно виконуватися. Ну, звичайно, місто не може не бути без виконкому. Це забезпечує діяльність міста. Якщо хтось думає, що зупиниться діяльність міста, це глибока помилка. Тому що місяць треба, можливо, максимум два для формування. Якщо дійсно вдасться нам виграти суд, наша позиція буде підтримана. Вже вважаю, чітко ми прописали позовні заяви, порушення тієї чи іншої норми закону, то нічого не заважає відразу сформувати виконком, обговорити його, оприлюднити. Можливо, вже зверталися і громадські організації до міського голови, наскільки він сам озвучував на телеекранах про склад виконкому. Я думаю, що максимум місяць-півтора для прийняття нового виконкому. А скільки загалом має часу має сформуватися міськвиконком? Місяць-два? Чи довше може формуватися він? 20 днів. 20 днів? Ну, якщо щоб громадськість знали, то... Ну, чітко, немає такого терміну, в який час має бути сформований. Але на першій сесії має бути сформований, по закону. А такого чіткого терміну, що місяць, часу, два, не встановлено. А в нас скільки формувався? У нас формувався за день. За фактично, так. Да, якщо ми юридично дивимося, все. Можливо, кулуарно він формувався вже зарані. Але фактично за день 2 грудня опубліковано було на сайті міської ради, 3 грудня на сесію на 10 ранку чи на 2, ну, немає різниці, прийшли вже нам, дали склад виконкому. Зараз, до речі, формують регламент Рівненської міської ради. Чи може бути там, чи можуть внести депутати міської ради, такий пункт, як правильно формувати міськвиконком? Чи може такий бути пункт? Ну, він, звичайно, може бути, але є закон. Але він не суперечить закону основного, повинен бути регламент. Тобто регламент більш детально розказує закон громади, але він не повинен суперечити Конституції України і іншим законам. А ваша думка, панове, пане Романе, про новий регламент міської ради? Новий регламент розробляється, ну, наскільки я володію інформацією, зараз є. Тиждень назад було 2 регламенти. Один регламент розробляє комісія регламентна, другий регламент розроблений організаційним відділом. І там є конфлікти, наскільки я знаю, організаційний відділ хоче в повному об'ємі свій регламент, те, що влаштовує, ну, декілька людей, але не всіх депутатів, тому що ми повинні розуміти, що депутати – це представники громади, і вони мають мати хоч якісь повноваження, а не на одну особу закручений регламент. Це дуже важливий документ, по якому працює депутат, міськвиконком і взагалі громада. Я думаю, десь на цій сесії все-таки ми його затвердимо. Треба доробити. Я думаю, що новий регламент – це хороша річ, тому що створена була група і входили громадські активісти. Наші рівненські, запрошується кожен представник з фракції, і обговорення йде зараз в комісії. От вчора вже було обговорення в комісії, яку очолює Олександр Чубай. І багато хороших речей, відкритість міської ради, роботи депутата більше висвітлюється, повноважень більше. А, власне, пане Святославе, які пункти вам найбільше доподобаються? Найбільше мені доподобається візування рішення. Тому що в нас рішення візують працівники органів виконавчої влади.
тобто гілка влади, яка взагалі не має відношення до органу місцевого самоврядування. Коли ми вже говоримо конкретно про децентралізацію, то ми є депутати, ми є членами комісії, і ми повинні розбиратися по тому чи іншому рішенню. А не працівники органів виконавчої влади візують взагалі, ну це нонсенс. Як взагалі людина, наприклад, держслужбовець, яка має свої обов'язки і повноваження, державний службовець втручається в роботу органів місцевого самоврядування. Ну, і це чітко прописує, ну, чітко прописується, хто візує. Юрист, голова постійної комісії до компетенції, якої відноситься прийняття рішення, профільний заступник, юрист і секретар міської ради. Тут все просто. А не це візування, що у нас там 10 підписів, їх поки не збирай, поки розберись. Тут в такому плані. Пане Романе, а вам які найпункти більш до вподоби? Ну, я, по-чесному, я його ще не перечитував. Ми свої пропозиції... Тобто ви давали? Вже коли буде вже кінцевий винос, то я думаю, ми прочитаємо, зможемо сказати, що нам більш цього не вподобається. Про те, що голосувати, коли голосують депутати, висвітлюється на табло. Ваша думка про такий пункт? Прекрасно. Люди бачать, як їхні депутати чи політичні сили голосують за те чи інше рішення. Зовсім друга трошки є проблема. Не завжди люди, мешканці міста, знають, яке питання. Ну, тобто там виділення, от, наприклад, я ставив питання, виділення земельної ділянки там в безоплатного в користування такому-то громадянину. І, хоча написано в регламенті там 3 минути виступ, вони за 20 секунд сказали, підняли. Тобто громадськість не бачить цього. Тут платніше, щоб воно відкритіше було. Коли плануєте проголосувати за регламент? Оскільки я знаю, мали проголосувати ще в січні, на друге засіданні чи на третьому міської ради сесії. По закону регламент повинен прийняти бути не пізніше другої сесії. Так. Я не знаю, скільки ще буде пленарне засідання. От 25 лютого у нас буде сесія. Якщо буде підписано, якщо буде обговорено всіма громадськістю вже кінцево та з фракціями, коли ми будемо бачити візу голови постійної комісії регламенту, я думаю, можемо приймати. Буде доповідати, будемо обговорювати. 25 лютого, якщо буде готовий регламент, ми готові за нього голосувати. А чи будуть голоси, не знаю. Вам дадуть його переглянути? Звичайно. За що ви будете говорити? Скільки часу взагалі дається переглянути той самий регламент, скільки потрібно? Щоб ознайомитися депутату? Теж саме, за 20 днів він має бути оприлюднений. Він оприлюднений, скажімо, початкова версія оприлюднена, але зараз йде опрацювання і доповнення. Я думаю, ну це Чубая треба питати, коли вже скаже все, от ми на це готові, в кого там доповнення. Воно постійно в процесі, по-моєму, вчора засідала регламентна комісія. Так, я присутній на комісії. От, власне, пане Романе, ви сказали, що свій регламент робить відділ організаційний, і регламент міський працюють депутати і громадськість. Як голосування буде відбуватися? Теж будуть знайомити спочатку з одним, потім з другим? Ну, тут теж є в регламенті про регламент і про формування регламенту. Тобто, як воно, який буде подаватися, ну, ми, звичайно, рахуємо, що є комісія регламентна, вона працює над розробкою, і повинні були долучені працівники. Організаційний відділ повинен був долучений в процесі, тобто пояснювати. Наскільки я знаю, на початках організаційний відділ взагалі казав, ми розробили, оце і будемо подавати. Але депутати, звичайно, не були згідні. Яка зараз там ситуація, я не дуже знаю. Я думаю, звичайно, що наші політичні сили будуть підтримувати регламент, який напрацьований депутатами. І, звісно, громадськістю. Але я думаю, що на сесію буде виноситися дві версії. Ну, то я про це говорю, що буде виноситися дві. Таке мене відчуття є. Хоча я думаю, що... Я думаю, тоді люди побачать. Це буде ми наголошувати, яка це, скажімо, версія, чи громадськість депутатів, чи це організаційного відділу. Я думаю, там буде маніпулювати думкою громадськості. Тобто, по регламенту, я думаю, буде весело. Ну, будемо надіятися, що затвердять той регламент, на який працювали і депутати, і громадськість. І організаційний відділ теж. Так, адже потрібен регламент не тільки міськвиконкому чи та міській раді, а й громадськості, яка теж хоче бачити прозорість, як працює міська влада. Я вам дякую, панове, за розмову. Програма добігає вже завершення. Нашим глядачам нагадаю, що моїм сьогоднішніми співрозмовниками були депутати Рівненської міської ради Святослав Стельмащук та Роман Стасюк.
У студії для вас працювала Ярослава Ізятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.